У Дніпрі більше ніж півсотні вулиць отримають освітлення та сучасні LED-світильники. З початку року в місті вже замінили 70 кілометрів електромереж і встановили понад 2 тисячі освітлювальних приладів. Зокрема, співробітники підприємства «Міськсвітло» відновили освітлення на проспекті Богдана Хмельницького, на вулицях Журналістів, Каштановій, Юрівської розв'язки та на вулиці Марії Лісіченко. Наразі роботи тривають на Батумській. LED-світильники, що вже працюють на набережні Заводській, подовжать встановлювати у бік центру Дніпра, далі – до житлового масиву «Перемога». У травні ремонтні роботи проведуть на Петрозаводській, Ростовській, Моторній, Грищенка, Каляєва та Солончаковій. Проект на жилмассиве Фрунзенский, улица Дементьева, улица Шолохова, улица Беляева. Значит, на этом объекте, получается, освещение отсутствовало всегда, то есть там нету вообще электроопор. Заказан проект, проект уже разработан, сейчас будет проходить экспертизу, после этого предприятие приступит к строительству освещения на этом участке.